обговорювалась така ініціатива, щоб усі державні, найвищі державні органи, які так, як Кабмін, Верховна Рада та і адміністрацію президента, винести за межі Києва, тим самим не створюючи проблем і перешкод киянам, гостям міста, а з цих будівель зробити музей, щоб кожен громадянин України з будь-якого міста міг приїхати і подивитися, як тут приймали Конституцію, тут там розвісити портрети президентів і таке інше. Це профанація. По-перше, коли винести мільярди, знову будуть тратити на будівлю нових офісів собі, да? Замість того, щоб дати людям зарплати, пенсії і житло для молоді. А по-друге, якщо там робити музеї, то тільки музей корупції, безвідповідальності і дурості. От які музеї. Так тоді занадто багато музеїв буде в Україні корупції і дурості. Куди не плюнь, одна корупція і дурість.